знімаю ціни для каналу Ярик Мазур. Сьогодні 7 жовтня. Переходьте в описі і підписуйтесь на канал Вітагро Мазину Фазенда, де ви знайдете корисні поради при вирощуванні в умовах України. Помідорчик у вас? 28. Це зараз розовий спам, так? Да, красивий розовий спам, такий по 28 гривень. Почому такий жовтий? 25, так? А красний 20. Що за сорт? Люмус. Красивочка жовта у вас? 25 гривень на кісті. Красивочка красива. Красний помідорчик 20 гривень. Такий сьогодні. Розовий 23. Розовий 23. Красний помідорчик у вас? По 20. 20 гривень. Це бадерін, так? Я так бачу. 20 гривень. Що зелений помідорчик? 6. 6 гривень. А такий розовий? Розовий 24-25. Красний помідорчик у вас розовий сьогодні? 25. 25 гривень. Що за сорт у вас? Пінк Кристал. Такий розовий сорт на осі. Дякую вам. 24. Дякую. Да, розовий помідор з носиком почем? Це спами. Спам. Это спам. По 20, 25, да? 28 і 25. А там будемо розвивати. Такий от сьогодні спам красивий, розового цвіту, малиновий. А почем помідорчик? 25 гривень. Розовий помідорчик. А це що за сорт у вас? Маністелла. Це новий гібрид від компанії Хазера. Такий от Маністелла. Дуже яркий цвіт, крупний. Дуже коломіна. 20 гривень сьогодні така ціна. А почем такий ваш помідорчик? 24 розовий помідорчик сьогодні. 25 гривень такий гірочок сьогодні. Прошу, це класний помідорчик. 20 гривень. Що за сорт? Бадерін. Почем такий розовий у вас помідорчик? 24. Що за сорт? Мануса. Мануса така красива, крупна. А це красний почем? 21 і гіда. 21 і гіда. Дякую. 24 просить за такий огірок. Що за сорт? Сіверін. Огірок ваш? 23 гривні. Що за сорт у вас? Арктика. Дякую. 23 гривні сьогодні огурчик. Жовтий помідорчик такий по 25 гривень, а 4 штуки чим? 20. 20. Просить. Помідорчик чорний? 30, а розовий? 24. А що за чорний? Не підскажете? Да-да. Сашер. Второй оборот, Сашер. Такий от красавець. Дякую.